Британський репер Арон Девіс, знімаючи кліп на свою нову пісню, подався у нетрі Манчестера. Замість найманих акторів він відзняв справжніх безхатченків. Відео зібрало 6 мільйонів переглядів. Але головне те, що його побачила літня жінка, яка на одному з кадрів упізнала свого загубленого сина. Він пішов із дому півроку тому, і мати втратила з ним зв'язок. Разом із менеджером репера вона об'їхала все місто і відшукала сина. Тепер хлопець живе вдома, зустрічається з дівчиною і має роботу. Ніщо в житті не стається випадково.